Стадіон у Лужниках, 22 лютого. Пропутінський концерт-мітинг. На сцені купка дітей поруч з військовим. Спасибо дяді Юрі за те, що він мене, мою сестру і сотні тисяч дітей спас з Маріуполя. Далі дівчинка забуває прописаний текст, її штовхають у спину на зустріч військовому. Коли цей уривок трансляції став вірусним, у медіа з'явилася інформація, зокрема у британському «Гардіан», що справді деякі з цих дітей – маленькі маріупольці. Знайшлися люди, які сиділи з ними в одному підвалі, ховаючись від російських бомб. Це діти. Діти Донбасу, діти Маріуполя. Це наші діти. І ми, російська армія, зобов'язані захистити цей народ і цих дітей. Російський захист у реальності – це викрадення, примусова депортація, воєнний злочин. Росія проводить і послідовну злочинну політику депортації наших людей, силою вивозить і дорослих, і дітей. Це один з найбільш підлих російських воєнних злочинів. Мета цієї злочинної політики не просто вкрасти людей, а зробити так, щоб депортовані забули про Україну і не могли повернутися. За повідомленнями Міністерства економіки, близько 14 тисяч українських дітей примусово депортовані в Росію. Там їх розподіляють по таборах, розпорошених по всій країні, де вчать любити нову батьківщину. Усе як за радянськими методичками про перевиховання українських дітей ворогів народу. Згодом цих малюків віддають у дитячі будинки чи на всиновлення в російські сім'ї. Тепер я знаю, що таке бути мамою дитинка з Донбасу. Сложно, але друг друга точно любимо. Мамою 15-річного хлопця з Донбасу стала Марія Львова-Білова, уповноважена при президентові РФ з захисту прав дитини. Вона активно підтримує вивезення українських дітей з окупованих територій та всиновлення їх російськими сім'ями. Для цього у Федерації навіть змінили законодавство. Тепер громадянство викрадених дітей не має жодного значення для цього процесу. Это чрезвычайные обстоятельства, и мне кажется, нужно думать не о бюрократических проволочках, а об интересах детей. Ситуація справді надзвичайна. За конвенцією ООН, примусове вивезення дітей – це геноцид. Документ забороняє змінювати їхнє громадянство. Ці злочини Російської Федерації розглядатиме військовий трибунал. А поки що Україна та її партнери шукають способу повернути викрадених малюків. Єврокомісія разом з Польщею запроваджує для цього окрему ініціативу. Викрадення українських дітей – це велика соціальна проблема, трагедія та злочин. Саме тому разом із Польщею ми запускаємо цю ініціативу за підтримки агентств ООН. Мета – об'єднати сили для збору доказів, щоб знайти викрадених дітей, а відповідальні за злочини будуть притягнуті до відповідальності. На цю проблему не можна заплющувати очей. Це драматична ситуація, якій світ мусить приділити увагу. Мусить зібрати докази цих злочинів і щоб причетні до них понесли відповідальність. І Польща має в цій справі історичний досвід. Тому ми особливо зацікавлені, щоб її просувати і повернути Україні її дітей. Прізвища ключових осіб, причетних до депортації українських дітей, потрапили до останнього, 10-го пакету санкцій Євросоюзу. Свої санкції запровадила й Україна. У чорному списку 116 юридичних та фізичних осіб, які сприяють вивезенню маленьких українців у Росію та їх розміщенню там. Серед них керівники регіонів, що приймають дітей, і так звані благодійні організації. Ірина Іванова, Юрій Романюк, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.